24 серпня Україна відзначатиме свою 29-ту річницю незалежності. Ми вирішили запитати у закарпатців, що для них означає це свято. Насамперед миру, безумовно, надії на краще майбутнє, на мирне майбутнє, злагоди у суспільстві, порозуміння, громадянської толерантності. Це дуже важливо на сучасний момент. Держава не завжди встигає опікуватися атовцями. Це наш захист і бажати їм насамперед терпіння, здоров'я. Хотілося б побажати всім миру, тепла, любові. Народ збирається, завжди йде на площадь, завжди радується тому праздник, йдуть в парки, завжди всі віддихають. Аби ми жили мирно, саме головне. Мені треба пишатися своєю країною. Це велике свято, тому що це те, що Україна давно хотіла і здобула. Я вважаю, що і зараз вона незалежна, що вона обов'язково відстоїть свою незалежність. Хлопці, ці ж дівчата, чоловіки, жінки, які захищають наші кордони тепер, заслуговують, напевно, більшої уваги і більшої подяки. Дякую їм за те, що відстоюють незалежність України. Можливо, для більшості українців це свято стає менш значущим, якщо так можна сказати. Я не знаю, чим це пов'язано. Можливо, це тим, що кожен раз десь частина спільноти, частина українців зневірюється після кожних президентських виборів, тому, напевно, це свято стає менш значущим. Це мої особисті такі відчуття. Терпіння і не зневірюватися, вірити і не перекладати свою відповідальність на когось іншого, не чекати, що хтось інший за нас буде робити наші справи. Незалежність нашої країни, її самостійність, її достаток, її багатство, її люди. В першу чергу здоров'я, достатку в родинах. Свято, як і для всіх українців, означає, що ми нарешті стали свобідними, незалежними, але є ще досить багато проблем у нашій державі. Головне – благодать і мир в Україні. Дякую воїнам за те, що вони захищають нашу Україну, не полишають ні зиму, не позирають, ні на осінь, ні на дощ, ні на сніг. Вони захищають нашу Україну. Дуже їм велике дякую. Праздник. Читаю, праздник хороший, 24-го. Добра. Добра така, щоб була та хвороби не було. Щоб економічно підняти, мало пенсії підняти людям. Щиро вітаємо українців, бажаємо процвітання країні та мирного неба над головою.